Доброго ранку, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Новий автобусний маршрут запрацює в Хмельницькому з 10 грудня. Про це Суспільному розповів директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, автобусний маршрут номер 3 сполучатиме мікрорайон Озерна та центр міста. Він курсуватиме вулицями Панаса Мирного, Озерна, Степана Бандери та Кам'янецькою. Кінцева зупинка – філармонія. Маршрут обслуговуватиме 4 автобуси електротрансу. 4 людей з інвалідністю перевозили соціальним таксі Красилівської об'єднаної тергромади за місяць курсування автомобіля. Про це сказав інспектор соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Та додає, всього в Красилівській об'єднаній територіальній громаді майже 200 людей з інвалідністю. Вони можуть безкоштовно пересуватися соціальним таксі двічі на місяць. Основною метою даної служби є поліпшення соціального обслуговування осіб з обмеженими можливостями, які пересуваються за допомогою палиць, милиць, ходунів та візків. Хотів би зауважити, що послуги автотранспорту надаються абсолютно безкоштовно. Автотранспорт використовується для перевезення осіб для комунальних підприємств, медичних і банківських установ, державних організацій, автовокзалів, залізничних вокзалів та інших органів. За останній місяць звернулося 4 чоловіка. Це були випадки, в яких люди звертались для того, щоб їх забрали з ЖД-вокзалу, а також підвели до ЖД-вокзалу в місті Хмельницького, а також до комунального підприємства. Спортсмени з Хмельницького, Києва та Рівного стали переможцями 15-го всеукраїнського турніру з дзюдо. Про це розповів секретар змагань Олексій Жижанов. За його словами, усього участь у турнірі взяли 500 дзюдоїстів. Це представники 19 областей України. Тривав турнір дзюдо 2 дні. Подробиці в сюжеті Андрія Гуменного. Це морозиво, кушили. Родани запрошуються. Луцик Максим. Цього року до турніру додали ще одну вікову категорію. Це юнаки 2009-2010 років народження. Розповідає головний секретар змагань Олексій Жижанов. У нас в Хмельницькому дуже зараз дзюдо стало популярним, у нас повідкривалися нові спортивні школи, у нас дуже багато дітей саме такого віку, 2009, 10, 11, 12, і батькам, так само дітям, виїзди на змагання в інші міста, вони трошки є фінансово накладні, і цих виїздів дуже багато. Наймолодший учасник змагань – Владислав Цапенко. Хлопець бореться у категорії «Важить 4 кілограми». Мені 7 років, але я борюся з яким 8-9 років. Все є яскраво. Мені сподобалось ці змагання. Рівень підготовки спортсменів та й самих змагань з кожним роком збільшується, розповідає суддя турніру Юрій Літвінчук. Рівень досить високий. Вчора змагалися старші юнаки. Це був рівень кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, а сьогодні розрядники змагаються. Учасників стало більше, набагато, і з кожним роком рівень змагань все зростає. Учасник змагань Микита Юданов приїхав на турнір зі столиці. Хлопець каже, у Хмельницькому вперше. Гарне місто, сподобалося, особливо набережна. Є сильні супротивники, а є не дуже, але в основному сильні. Підтримати Микиту приїхала його мати Олена Юданова. Жінка розповідає, не пропустила жодних змагань сина. З 5 років ми займаємось дзюдо, так, ну, в мене чоловік дуже в дзюдо багато років назад був і був навіть президентом Федерації дзюдо в Києві. Тому для мене дзюдо – це частина мого життя і моїх дітей. Дуже гарно прикрашене на новий рік уже, в нас такого в Києві ще немає. Ми багато зробили вже таке собі світлин на згадку. У перший день змагань переможцями стали дзюдоїсти з Києва, Рівного та Хмельницького. У другий день змагань відбувся фінал та нагородження спортсменів. Андрій Гуменний, Віктор Кровий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 4 спортсменів Хмельницького фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та Академії «Дамаск» в числі 300 учасників змагалися в Харкові на чемпіонаті України з панкратіону та греплінгу та здобули 3 медалі. Заступник голови обласної ради ФСТ «Динамо» Геннадій Домбровський розповів, Олена Гарбарець стала чемпіонкою України в розділі «Греплінгі». Артур Гончаренко посів 2 місце в цьому ж розділі. Віталій Купельський став власником 2 бронзових нагород у розділах «Панкратіон Фул» та «Панкратіон Традішн». Нагадую, тренують спортсменів Геннадій Домбровський, Дмитро Павлюк та Олексій Жижанов.
Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми і чекаю нашої зустрічі о 13:30.